Настане час, ви всі мене залишите. В Петра перевернулось щось в душі. О, Господи, я все з тобою витерплю, з тобою і на смерть готовий йти. Ісус все знав, усе, що мало статися. О, Петре, Петре, мить прийде сумна, коли від мене будеш відрікатися і плакатиме з розпачу душа. Почуєш півень, заспіває після зречення. О, Господи, щось дивне кажеш ти, невже на це душа моя приречена, невже не зможу я перемогти? Минали дні, і швидко все мінялося, учителя схопили вояки, від страху учнів всі порозбігалися, хоч ще недавно з Господом були. Петро не розумів, що відбувається. Страх невимовний охопив єство і не зоглядівсь, як втретє відрікається, сказавши: «Ні, не знаю я його». Співає півень, і погляди зустрілися. Петро згадав, як в груди бив себе, Ісуса очі сумно так дивилися. О, Господи, прошу, прости мене. Біг, спотикався і падав, мов поранений, не бачив світу білого від сліз. Душа боліла, наче гілка зламана. Хтось ніби їй нагадував: молись. Скінчилось все. У гробі тіло вчителя, рибалити, як завжди, йшов Петро. Він так хотів ще раз з Христом зустрітися і переконатись, що простив його. Порожній гріб і камінь геть відвалений, від подиву Петро немов німий. О, дивна мить! І радістю сповнялося усе єство. Це правда, він живий. Та як же в очі Господа дивитися, коли тягар вини душу гнітить? Це важко, та він мусить з ним зустрітися і прощення просить. Світанок, сонце над землею піднімається, торкаючись променям хвиль морських. Ісус та учні знову зустрічалися. О, мить блажена, він таки живий. Петро мовчав, не міг сказати й слова, переповняли серце почуття. Чи любиш ти мене, Ісус промовив? Ти знаєш, Господи, що люблю я тебе. Паси моїх овець, дав повеління, чи ж то мені, подумав, кажеш ти, паси овець, це не просте служіння, чи ж можу я тебе не підвести? Так тричі до Петра Ісус промовив, і зрозумів Петро, Ісус простив. Знов серце наповнялося любов'ю, і стало легко, зник тягар провин. Життя дорога нелегка й терниста, буває так, лиш в сторону зійдем, і можемо так само відректися від Бога, хоч і в груди себе б'єм. Зрікаємось в словах, чи то на ділі, як добре, коли каємось в ту мить, і спішимо до Господа в надії, що Він усі провини нам простить. Христос обійме з ніжною любов'ю, спасе кров'ю, змиє кожен гріх, триматиме тебе в міцних долонях, щоб ти не впав, в дорозі не знеміг. Чи любиш ти мене? Тихо запитає. Він бачить серце щире і просте, яке взаємністю йому відповідає. Господь до нього завжди підійде. Паси овець, почуєш повеління, забувши все, вперід сміливо йди –
Господь, дай сили і здібності в служінні, щоб ти приніс найкращі плоди. Амінь.